У цьому відео ми поговоримо про сценарії, тобто історії, які дизайнери використовують, щоб почати тестувати свої ранні дизайнерські ідеї. Таким чином, такі сценарії, як персони, відповідають на питання, як ми втилимо формуючи дослідження в артефакту дизайну і як ми використовуємо формуючі дослідження для просування дизайну вперед. Таким чином, існують історії, які описують, як конкретні користувачі використовують технологію для досягнення конкретних цілей у конкретному контексті. Іншими словами, сценарії об'єднують висновки по потреби користувачів та ідеї про те, як технологія може підтримувати ці потреби. Отже, на відміну від персон, які насправді призначені лише для конкретизації самих потреб користувачів, сценарії починаються з процесу перетворення цих потреб користувачів в реальні ідеї дизайну. Так як виглядає сценарій? В основному, це короткі оповідання, часто близько одного або двох абзаців. І ми можемо поглянути на один, просто щоб зрозуміти, як це виглядає. Тож ось сценарій, який ми написали, щоб допомогти конкретизувати деякі ідеї дизайну про те, як може виглядати фізичне втручання для пацієнтів із захворюванням серця. А в даному конкретному випадку, ось як це виглядає. З тих пір, як Марія повернулася на роботу після серцевого нападу минулого року, вона намагалася включити регулярну фізичну активність у своє повсякденне життя. Healthy Heart – програма, яка вона нещодавно відкрила, коли, що дозволило це змінити. Коли Марія завершує зустрічі, її трекер активності м'яко вибрує, показуючи, що Healthy Heart надіслав їй пропозиції щодо активності. Коли Марія дивиться на свій телефон, вона знаходить повідомлення, яке показує їй 1500 крокової пішохідний маршрут, де і наступної зустрічі, що проходить біля прекрасного фонтану в і компанії. У неї є достатньо часу, щоб підійти, і тому вона натискає пальцем вгору, щоб вказати, що їй сподобалась пропозиція, і вона йде за пропонованим маршрутом. А то ввечері після вечері, додаток сповіщає, що через три дні в ресторані за 20 хвилин їзди буде танець сальса. Чудово, думає Мері. Це може бути цікавим способом отримати більш інтенсивну активність, що відповідає моїм щотижневим рецептам активності. Вона натискає кнопку зробити це і танці сальця разом із вказівками додані до її календаря. Отже, як ви бачите тут, це дуже коротка історія. У даному випадку лише короткий абзац, який описує, як Марія взаємодіє з додатком, щоб допомогти їй бути більш активною протягом дня. Отже, що ми дізналися з короткого сценарію, ми дізналися декілька речей. По-перше, дізналися. Дещо про контекст Марії. Наприклад, ми знаємо що її дні насичені зустрічами, що вона намагається зняти фізичною активністю протягом цих напружних робочих днів. По-друге, ми також чули трохи про її цілі в цьому випадку, щоб отримати достатньо високої інтенсивної активності, щоб також відповідати їй рецепту вправ, який дав і її фізіолог. А і нарешті сценарій демонструє кілька функцій цієї програми для створення зображень додатку і те, як ці функції використовуються для підтримки цілої Марії. Тож ми знаємо, що додаток є дуже дієвим і активним, що він зв'язувався з Марією, запитуючи її поточний трекер активності та надаючи її пропозиції на телефоні. Ми також знаємо, що додаток надає своєчасне завдання з урахуванням контекту пропозиції. Отже, пропозиція, яку Марія отримала всередині робочого дня, враховує її календар і надає їй дію, яка відповідає її поточному контексту. Ми також знаємо, що додаток намагається допомогти Марії відкривати нове фізичне навантаження. Якщо ви пам'ятаєте нашу персону Марії з останньої лекції, невизна одна з речей, яке Марія високо цінувала. І ми також трохи відчуваємо, що принцип роботи додатку полягає в тому, що він має на меті створювати ефективне рішення для Марії. У цьому випадку ціна має на меті допомогти їй відчути приємне здивування. Чому ми використовуємо такі сценарії? Ну, для одного сценарій дійсно ефективний, допомагаючи дизайнерам відображати всі свої дизайнерські ідеї під час процесу проєктування. І ми побачимо це лише через хвилину стосовно того сценарію, який ми щойно почули. А вони також відкриті та легко переглядаються. Тому ці історії швидко пишуться, їх швидко переглядать. І вони дозволяють цій команді дизайнерів класифікувати. А як функції, які розглядаються, впливають на цільових користувачів, і які питання і проблеми можуть виникнути пов'язані з ними. І нарешті обговорення якори дизайну, оскільки як і персони, історії легко зрозуміли кожному програмістам і бізнес-аналітіками зацікавленими сторонами. Таким чином, вони надають дизайнерам інше від уявлення, інше від дизайнерського артефакту, яким вони можуть вільно поділитися з командою дизайнерів. Для підтримки дискусії щодо дизайну та для дизайнерських рішень. Тож, давайте подивимося, як це відбувається у випадку зі сценарієм, який ми щойно побачили. Ось кілька речей, які впливають лише з огляду на короткий абзац, який ми читали. По-перше, є питання, скільки пропозицій Марія зможе витримати перш ніж роздратується. Якщо додаток постійно дзвонить їй протягом дня, в який момент вона ймовірно розчарується. Одне з питань, що виникає, в який момент це станеться. Що потрібно знати системи, щоб дати хороші пропозиції? Тому система намагається надати як контекст на адаптовані пропозиції, так і пропозиції щодо нових видів діяльності. Як інформація потрібна для підтримки таких пропозицій? Це впливає з того сценарію, який ми бачили. І як має реагувати система, якщо Марія, Марії не подобається пропозиція? Чи повинна вона скоротити частоту надання пропозицій? Чи повинна вона перейти на різні види пропозицій? Знову ж таки, це незрозуміло, але сценарій дозволяє нам почати розглядати подібні питання. І знову ж таки, звідки беруться пропозиції Новел? А знову ж таки, яка довідкова інформація, до якої системи повинна мати доступ, щоб мати можливість надавати. Нові пропозиції. Усе це випливає безпосередньо зі сценарію, який ми розглянули. І це дозволяє дизайнерам почати думати над такими питаннями, щоб побачити, чий реалізований ідея дизайну, яку вони мали для цього конкретного типу додатків. Чи буде це щось корисно для Марії, і як це потрібно спроєктувати, щоб задовольнити Марію? Кожен сценарій має ряд елементів. Перший з цих з них це налаштування, тож він представляє собою або контекст, у якому відбувається діяльність. Або щось інше. У випадку нашого сценарію, про Марію першою частиною обстановки було конкретне робоче місце та період між двома зустрічами. А другою частиною обстановки був її дім, дім після вечері. Кожен сценарій такий ж. Також має агента це особа, або люди, які виконують дієписний сценарій. У кожному сценарії був лише один агент це Марія. І туди кожен сценарій повинен мати якусь мету або завдання, яке агенти намагаються досягти. У випадку з нашим сценарієм при Марії її метою було отримати більше фізичної активності протягом дня. І саме ця мета переслідується в сценарії. А потім є дії, які належать агентам для досягнення своїх цілей. У цьому випадку дії стосуються взаємодіями рії з додатком. Тож читайте пропозиції та вирішуйте, слідувати цим пропозиціям чи ні. А потім часто з користувачами відбуваються деякі події, коли вони виконують дії за сценарієм. У цьому конкретному, конкретному сценарії у нас було нема, небагато дій, але можна уявити детальну версію цього сценарію, який ми розробили, який описує, як Марія йде на наступну зустріч і з ким вона зустрічається, що відбувається під час пересування. Дизайнери використовують різні типи сценаріїв як частину процесу проєктування. Джон Кернелл, дизайнер взаємодії, який розробляє дизайн на основі сценарії, який є об'ємом роботи, пов'язаний з тим, як сценарії використовується в дизайні, визначив декілька типів сценаріїв. Перш за все, це проблемні сценарії. Проблемний сценарій, сценарій описують особливості поточної ситуації, як вона виявляється перед впровадженням будь-якого технологічного рішення. Таким чином можна розглядати сценарій проблем як вплив персон у тому сенсі, що вони описують цільових користувачів контекст цього користувача так, яких знайшли дизайнери, коли вони виконували свою формувальну роботу до впровадження технологічного рішення. Сценарій на основі цілей або завдань описують, чого намагається досягти користувач. Таким чином вони описують цілі користувачів і будь-які обмеження для цих цілей, які мають відношення до розуміння того, чому користувач намагається зробити це, що він або вона намагається зробити, сценарій діяльності трансформують поточну практику в нові особливості дизайну. Наш сценарій при Марії є приклад сценаріїм діяльності, оскільки він описує, як ця уявна програма. Хелсі Херт впливає на дії Марії, коли вона намагається стати більш фізично активною. Сценарії завдань це більш детальні версії сценаріїв діяльності та описують кроки, які виконує користувач для виконання конкретного завдання. Таким чином, ці сценарії можуть включати набагато більш деталі про взаємодії користувача з технологією, коли він досягає своєї мети, використовуючи цю технологію. Інформаційний сценарій описують, як користувачі сприймають, інтерпретують і розуміють інформацію. Тож для технологій, які мають інтенсивний інформаційний компонент, які відкривають користувачам нову інформацію та дозволяють їм шукати, сортувати чи іншим чином маніпулювати інформацію. Такі сценарії можуть надати більш детальну інформацію про те, як ці взаємодії можуть виглядати та відчуватись. І нарешті сценарії взаємодії описують фізичні дії, які користувачі виконують за допомогою технології і те, як система реагує, реагує на їх. Тому вони навіть більш детально стосовно фактичної взаємодії користувача з системою, ніж описують сценарій діяльності та взвдання. Дизайнери збираються використовувати ці різні типи сценаріїв на різних етапах процесу проєктування. Проблемний сценарій часто розробляють спочатку після того, як дизайнери провели формуючі дослідження, просто щоб зрозуміти це дослідження і допомогти їм конкретизувати те, що вони дізналися про своїх цільових користувачів і бар'єри, з якими вони стикаються, намагаючись досягти своїх цілей. Потім розробляються сценарії діяльності та сценарії завдань, щоб почати польове те, тестування деяких ідей дизайну щодо того, як технологія може допомогти користувачам досягти своїх цілей у контексті, в якому вони живуть і працюють. І нарешті такі речі, як сценарії взаємодії, виконуються пізніше, після того, як дизайнери вже проробили велику роботу над реалізацією своїх дизайнерських ідей. Просто для того, щоб переконатися, що фізичний дії, який повинен зробити користувач для використання технології, не є над... надто обтяжливим і що технологія реагує належним чином. Отже, кілька останніх міркувань щодо сценаріїв, варто пам'ятати, що не потрібно бути великим письменником, щоб писати корисний сценарій. Кожен з нас може писати історії. Суть сценарію подібна до персон, просто надати достатньо деталей, щоб дизайнер отримав більш чіткі уявлення про ситуацію, на якій він чи вона намагається націлюватися. Які дії використовує користувач як технологія може допомогти користувачам досягти їх цілей. Пов'язний момент полягає в тому, що сценарій. Мають бути швидкими. Часто краще писати більш грубий сценарій, ніж витрачати багато часу на деталізований, але невелику кількість сценаріїв. Отже, якщо ми напишемо кілька сценаріїв, які різні аспекти програми, різні аспекти налаштування, з яким працюватиме користувач, вони часто виявляються набагато кориснішими, ніж просто невелика кількість сценаріїв, які вузько описують діапазон функцій, але які були вдосконалені до високого рівня. Пов'язаний момент полягає в тому, що сценарії в підсумку є артефактами процесу. Вони допомагають просунути процес проєктування вперед. Вони не закінчуються самі по собі, тому потрібно створювати стільки сценаріїв, скільки насправді корисно для просування процесу проєктування вперед. А не більш того. Нарешті, хоча ми не обговорювали цей момент у лекції, однією з переваг сценаріїв є те, що вони можуть допомогти дизайнерам виявити небажані технологічні ефекти. І зробити це на початку процесу проєктування, щоб технологію можна було розробити таким чином, щоб спробувати уникнути найгірших побічних ефектів. Бейс Фрідман та її колеги з Вашингтонського університету, наприклад, працювали над над тим, що вони назвали сценаріями цінності. Це сценарій, який чітко намагаються уявити та сформулювати, які різноманітні побічні ефекти на суспільство, на самого користувача, на соціальну мережу користувача може мати конкретна технологія. А потім ці сценарії використовуються для керування проєктними рішеннями таким чином, щоб намагатись уникнути деякі з цих найгірших побічних ефектів. Підводячи підсумок, технологію можуть допомогти дизайнерам перевірити свої дизайнерські ідеї на ранній стадії, до того як вони зможуть намалювати каркаси, перш ніж вони зможуть протипувати ці ідеї, просто для того, щоб зрозуміти, як ці ідеї можуть допомогти або не допомогти цільовим користувачам досягти їх, а, своїх цілей. Одне з їх головних переваг є те, що вони підтримують спілкування всієї команди дизайнерів, оскільки їх легко зрозуміти та легко поділитись. І нарешті сценарії можуть допомогти дизайнерам міркувати, передбачувані та ненавмісні наслідки своїх проєктів, щоб вони могли приймати відповідні дизайнерські рішення, щоб максимузувати. Цінність технології для цілових користувачів і мінімізувати побочні ефекти, які є небажаними. Дякую за увагу.